за дорученням начальника головного управления национальной полиции в Харьковской области Станислава Перліна мы сьогодні комісійно знищуємо порядка 400 кілограмів наркотичних речовин, прекурсорів. Це ці наркотики, які були вилучені з незаконного обороту. Це ті наркотичні засоби, на які є рішення суду, і у нас є дозвіл на їх знищення. За цінами так званого чорного ринку це становить приблизно 5 мільйонів гривень. Це не просто, скажімо, технічний акт знищення наркотиків. Це найкращий приклад невідворотності закону і неминучості покарання щодо осіб, які стали на злочинний шлях та торгують смертю. Згідно діючого законодавства України, торгівля наркотиками є тяжким злочином. Санкція статті передбачає від 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.